Це волотне стайко, пригоди близнят козенят. Частина друга Після вечері тітонька корова і дядечко кінь з тітонькою кобилою розійшлись по своїх кімнатах. Так так, мешканці з тіла тільки їли разом, а жили в окремих кімнатах і спали там у ліжках, накрившись ковдрами. І нічого дивного адже вони жили у казковій. Та ще й Чаклунській країні. Тітонька корова пішла до себе одразу лягла й заснула, а дядечко кінь з тітонькою кобилою ще довго балакали. Тітонька кобила умовляла дядечка коня нічого не розказувати бож бермаку. Мовляв, козенята самі одв'язались і втекли. У тітоньки кобили було лагідне серце, і вона нікому не бажала зла, тим більше сусідці постійло. Знайшов перед ким вислужуватись, казала вона, забув, як бошбермак шмагає нас батогом, як тяжко примушує працювати, мало не заїздив уже. Але дядечко кінь був невблаганний. Мовчи, кобиляча твоя довбешка, сердито казав він. Все одно розкажу їхньому бошмермаківському благородію. Не хочу, щоб через вас із мене кінську колбасу зробили. І коли в вдосвіта бермак, прокинувшись, завітав у стіло і першим чином взяв жмут сіна і підійшов до дядечка коня, він завжди першим чином підходив до нього, бо той був дуже підлабузником. Дядечко кінь одразу йому все й виклав і про близнят козенят і про тітоньку корову. Ех, як скипів тут божбермак, як схопив свого ножаку, і як кинувся до тітоньки корови, а тітонька корова ще спала і у вісні бачила зелений луг, сонечко і себе маленьким телям, що бігає навколо мами корови. Вб'ю, заріжу, заревів Божбермак бермак і вже змахнув ножакою, але тут тітонька корова розплющила одне око і спокійно сказала: Убивай, якщо ти сам зможеш давати молоко для королеви. І Бошбармак збагнув, що він ніяк не може вбити тітоньку корову, бо справді у Пуршамі тільки вона дає молоко, і якесь щовечора з такою насолодою п'є королева пуршама. І якби він убив тітоньку корову, королева з'їла б його живцем. Бо жбармакс пересердя тільки плюнув, сховав ножаку і вийшов. Він запріг дядечка коня та тітоньку кобилу у свій візок. Схопив у руки здоровенного дрина, коли він дуже поспішав, він підганяв коней не батогом, а цим дрином і помчав на пошуки втікачів. Коли він проїздив повз палац королеви, звідти несподівано, як ошпарений, вискочив якийсь чоловік із криком «Стій, стій кинувся до нього. Чоловік був такий скуйовджений і так швидко вискочив, що бош Бермак не одразу впізнав у ньому придворного кухаря бомштекса. Навіть не встиг спинити коней. Бомштекс на ходу вскочив у візок, боляче пхнувши при цьому божбермака коліном у бік, і закричав До пекарні! Поганяй до пекарні! швидше. Що значить до пекарні? І що значить поганяй? Ти хто такий? Ану киш звідси Буйок як дом. І божбермак боляче пхнув бомштекса ліктем. Божбермак не любив, щоб на нього кричав хтось, хто не був його начальником. «Боже, колюбий, не будемо сваритися, благально мовив бомштекс. Поганяй, дорогесенький, до пекарні швидше. Отако От треба. А він провів собі долонею по шиї. Я ж ледве-ледве вмовив тільки що королеву перемінити на сьогодні меню, не робити сьогодні печеню з козенят, бо я ж її ніколи не робив, боюсь зіпсувати і не вгодити королеві. А кабанюра стражник попалив свиня всі мої коховарські книжки. Ніде навіть рецепта вичитати. Так я оце умовив королеву, що замість козенячої печені зготовлю їй краще медовий торт. Поганяй, бошику, дорогий, поганяй, бо не встигну. Треба ж добре вимісити, та щоб зійшло. Поганяй. «Вйо!» – не своїм голосом скрикнув Бош Бермак і так уперіщив дрином дядечка коня, що той аж підскочив на бігу. Ех, і зрадів же Бош бермак. Та ти знаєш, бом, дорогий, як ти мене виручив, заволав він радісно. Ті бісові козенята, з яких ти мав робити печеню, якраз утекли сьогодні вночі із стайні. і я оце мчав їх шукати, бо боявся, що королева зіб'є мене на кислицю, як дізнається, що немає чого робити у ту печеню. А віді вас пампас нахвалявся перетворити мене на жменьку попелу. Але раз сьогодні печені не буде, то в мене є час. І я тих козенят спокійнісінько вловлю, нікуди ж вони з поршами і не втечуть. Еге ж, еге ж, заспокоїв його бомштекс. У тебе є багацько часу. Я умовив королеву зробити собі розгрузочний день, а то й два. Тоді кажу, ваше височество, ви ще з більшим смаком і насолодою з'їсте, кажу, печеню з козенят. А сам думаю, під'їду якось сьогодні до відіваса пампаса. Він чаклун. Може, кудись майне і дістане рецепта, як готувати у ту печеню. Ну от ми й приїхали. Спасибі тобі, Боше!» Ну, раз так, сказав бош бермак, спиняючи коней біля пекарні. І я тобі допоможу тісто замісити, піч розтопити або що. а ти мені потім у тих козенят допоможеш знайти? Давай, погодився бомштекс. Все одно ж доведеться з них печеню робити. Отже, то наша спільна справа. А в цей час близнята, козенята і гадки, не маючи про небезпеку, спали собі у печі солодким сном і снилися їм іменини у тьоті Наді, і поріг з яблуками, і пончики, і коржі з маком, і морозиво з варенням, і вони солодко прицмокували у вісні губами. Хоча іменини у тьоті Наді були дорослі, дітей там не було. І тато з мамою брали Вітю й Вову лише тому, що ніск міг було залишити вдома. Близнята дуже любили ті іменини. По-перше, тому що тьотя Надя дуже смачно готувала, все у неї було смачнюще, починаючи від салату олів'є, від холодцю, від заливної риби і кінчаючи вище згаданими пончиками та власноручно закрученим у електроморожениці киянка морозивом. А по-друге, не знаю, як ви, а Вітя й Вова страшенно любили сидіти і слухати, як балакають, жартують і регочуться дорослі. І хоча вони багато чого не розуміли, але аж роти роззявляли, слухаючи, їм то було страшенно цікаво. Ні, що там не кажіть, а іменини у тьоті Наді, то справжнє справжнісіньке свято, сповнене радості, щастя і апетиту. І хай би вся ця історія відбулася вже після іменин Тьоті Наді, не так було б прикро і боляче. Але що вдієш? Не завжди у житті все робиться так, як хочеться, і от вітя і Вова сплять і бачать у вісні іменини, і сидять у вісні за прекрасним святковим столом, і наминають смачнющі пончики та коржі з маком, і слухають шалено цікаві розмови і жарти дорослих. А в цей час у пекарню вже зайшли бош Бермак і бомштекс, і так грюкнули дверима, що аж шибки задзвеніли. Ой, як це страшно після такого прекрасного, радісного сну прокинутися раптом у темній брудній печі і відчути, що ви не хлопчики, а козенята, і що над вами нависла небезпека бути засмаженими на обід який жорстокій дурній королеві. Ой-ой-ой, як це неприємно. Вітя й вова прокинулись і закліпали очима, ще не розуміючи, де вони і що з ними, ще відчуваючи на губах смак пончиків, які їм тільки що снилися. Та враз вони почули Ну, то я перш за все затоплю піч. І близнята, кузенята впізнали голос Божбермака, і вмить все згадали, і вмить зрозуміли, яка небезпека нависла над ними. Вони притулились одне до одного і завмерли. Божбермак підійшов до печі і, перед тим, як покласти дрова, сунув у її темне черву руку, перевіряючи, чи не стоїть там якась казана каструля. Близня та козенята заплющили очі. От зараз. Рука Божбермака торкнулася спершу вованої голови, потім вітаної. І одраз отсмикнулася. Вай! заверещав з переляку Бермак, бо, бо ж не видно йому було в темній печі, хто там і що. Та як кинеться от печі, та як перечепиться об коцюбу, та як брикицьнеться догори дригом, та як затопить бомштексу ногою у самісіньку носяру, а бомштекс шургиць у вікно та перекидом на двір – та згори прямісінько на спину тітоньці кобилі, а тітонька кобила, як хвицне, бомштекс мало не під хмари та ляп на землю. Абошбермак і собі сторчака через вікно на двір, щоб самому не лишатися у пекарні. Жорстокі завжди боягузи. Прочумались на дворі бомштекс і бошбермак. Стали рачки один проти одного дивляться, як барани. Бо бо бо, -бо бош. пробекав бомштекс. Що що таке? Та, та та, забалькотів Бош Бермак. Та там, у печі, щось здоровенницьке і рогате, якісь два скажених бики, чи що, трохи руку мені не з'їли. Тю, та ти що? А навіть як і бики. Ти ж різник. Що тобі бики? Ти ж усяку худобу ріжеш. Ага, а як там темно. Ану, тебе. Ох, трохи шию наполамав через тебе. Ох, все болить. Ох. простогнав бомштекс. Ходімо подивимось, що там таке, та виженемо їх з печі. Ніколи мені, не встигну спекти торта, королева мене з'їсть. Ходімо. Тільки ти перший. Швидко промовив бош Бермак, бо, бо в мене нога болить. Вомштекс і Бермак підвелись і, крекчучи подебуляли в пекарню. А в цей час у печі близнята козенята гарячково думали, як їм знайти вихід, із, здавалось, безвихідного становища. Вітько, прошепотів Вова, а ти пам'ятаєш те заклинання, за допомогою якого чаклун зробив із нас козенят? Пам'ятаю, прошепотів Вітя. То, може, за допомогою його можна обернутися назад на хлопчиків? Все-таки з хлопчиків, може, печені не робитимуть. Давай спробуємо. Давай, тільки одночасно, бо, ясно, звичайно, кому це треба, щоб хтось із нас обернувся перший. І близня та козенята одночасно прошепотіли заклинання. Вітя прошепотів. Вова, відіво, відівіс пампова, відівіс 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 пампас. А Вова прошепотів Вітя, відівтя, відіві спампітя, відіві світі вас відівіс пампас. І завмерли в чеканні. Але на хлопчиків вони не обернулися. Зате враз почувся свистючий голос придворного чаклуна. Хто мене кликав? І у вікні пекарні зненацька з'явилась голова відівіз пампаса. Це сталося якраз у ту мить, коли в пекарню крізь двері зайшли Бошбермак і бомштекс. Побачивши у вікні придворного чаклуна, вони так розгубилися, що застигли з роззявленими ротами. Хто мене кликав, питаю. повторив відвіз пампас і суворо глянув на придворного кухаря. Та придворного різника. Це ви? Що вам треба? Оскільки вітя й Вова шепотіли заклинання одночасно, відвіз пампас не міг нічого розібрати і не міг второпати, хто то говорив. І він подумав, що заклинання промовили Божбермак та бомштекс. Ой, ваше високочародійське чаклунство, та що ви? злякано скрикнув Божбермак. Це ж як вітів із пампас дізнається, що козенята втекли, з жахом подумав він, і зробить із мене зараз жменьку попелу. Він такий, і раз він тут, то оте рогати чудовисько у печі, то просто його штучки дрючки. Він ще на таке може. Треба його якось спровадити звідси, поки він не дізнався про козенят. Хіба б я б насмілився турбувати ваше високочародійське чаклунство? Олесливо промовив королівський різник. «Ні за що в світі? Мабуть, то придворний кухар. Він якраз збирався звертатися до вас із проханням. Ну, говори ж, бомштекс, не соромся. Про той рецепт козинячої печені, ну. Ах, так. стрепенувся бомштекс. Я, я справді думав звернутися до вас із проханням. Тільки ви, ваше чаклунство, можете допомогти мені в моїй скруті. Стражник кабанюра попалив усі куховарські книжки, і я не знаю, як готувати печеню з кузенят. Я дуже прошу вас дістати рецепт. Я спеціально умовив нашу вельмишановну королеву поміняти на сьогодні меню. Гм, відвіз пампас, хитро примружився. Це нелегко. Для цього доведеться гайнути аж у Середню Азію. Я можу це зробити, але при умові. Якщо, якщо я з твого дозволу, візьму дещо з королівських запасів солодощів. Ах, будь ласка, будь ласка, ваше високочародійське чаклунство, люб'язно поспішив сказати королівський кухар. Які можуть бути розмови, будь ласка. Всі знали, що відів із страшенно любив солодке і без кінця гриз цукерки, і тому в нього попсувалися і повипадали всі зуби, крім одного. За день він міг з'їсти стільки солодкого, скільки не з'їсть тисяча ласунів. Але бомштекс готовий був на все, аби тільки чаклун дістав йому рецепт козенячої печені. Ну, гаразд, домовились, сказав, відвіз пампас і обернувся до божбермака. А як там поживають наші козенята? Не охляли? Божбермак уже трепетом чекав цього питання. І зібравши всю бадьорість, яка в нього тільки була, і удавано, жваво відповів: То що ви, прекрасно, де вони можуть дітися? Хіба з нашою пуршамі, де придворним чаклуном великий, і всемогутній відів із пампас, куди небудь втечеш? А а вже ж, а вже ж, Втекти не можна аж ніяк, поблажливо промовив відів із пампас. Він дуже любив, щоб до нього підлещувались. Ото позавчора один був спробував двох ягнят через кордон переправити. Я про кажана Кажановича. То ягнята вже на шашлику давно, а з самого я оце зараз жменьку попелу зробив. У лісі, розумієш, ховався. Думав, що я не знайду. Ну, гаразд, я пішов. Відівіс, свід вас, відівіс, пампас. І чаклун зник. Ура. закричали бомштекс і божбермак. Бамштекс був дуже задоволений, що так легко домовився про рецепт, абошбермак страшенно радів, що відівіс пампас не дізнався про втечу козенят і не зробив із нього жменьку попелу. Скрикнувши ура, він застрибав на одній нозі і заспівав Ніхто не бреше ловко так, як бошбармак, як бошбармак, ля тру трулялюля -ля, тру -ля, ля Годі, до роботи! Бо я не встигну спекти торт королеві, сказав бомштекс. Отам, у тих кадубцях біля печі масло і мед. Неси й висипаю цю діжу, а я сипатому борошно. Все ще наспівуючи ойля, труляля, ля ж тру схопив кадубець і з маху перевернув у діжу. Він встиг проспівати тільки ойля, а труляля -ля вже не проспівав, бо з кадубця замість меду у діжу полився дьоготь. Ой. скрикнув Бошбермак. Що ти наробив? закричав бомштекс. То тільки що це ж був мед, я сам бачив, виправдовувався бошбермак. Який же це мед? закричав бомштекс. Це дьоготь. Оце мед. І він схопив другий кадубець і підніс догори. Та в нього на очах мед раптом перетворився на дьоготь. Від несподіванки бомштекс поточився. Випустив кадубець з рук, і дьоготь полився йому на голову. Вай, вай. закричав бомштекс. Рятуйте, що це робиться? Я знаю, я знаю, чому це так, закричав Бошбермак. Це все штучки дрючки відіва з пампаса. Ти ж сам пообіцяв йому солодощі з королівських запасів. От він і забрав мед, а замість меду підсунув дьоготь. Ти сам винен. Це ти винен, закричав бомштекс. Хто сказав чоклунові, то я його кликав. Якби ти не сказав, я б не став зараз просити його про рецепт. Я б ще встиг попросити. А що я тепер робитиму? Як я тепер спечу торт королеві? Це все ти, ковбаса недорізана. А ти, ковришка недопечена, ще й обзиваєшся. Тельбухи, ти свинячі. Кендюх ти пересмажений. Ой. Любі друзі, заткніть вуха і не слухайте, будь ласка, цих двох пройдисвітів, бо вони почали лаятись страшенно негарними словами. Хай їм, грець. Давайте ну краще зазирнемо у піч та подивимось, що там роблять наші близнята-козенята. Ми ж за них зовсім забули. А що їм робити? Лежати і тремтіти. Вилізти ж з печі лячно. Саме це вони й роблять. Лежать і тремтять, зубами цокотять. Але стривайте. У запічку почувся тоненький писк. Слухайте, козенята, слухайте, ну? Першим почув вітя. Вово-вовко, прошепотів він, затинаючись. Чуєш, хтось пищить? О, де? О там, у кутку. Прислухалися близнята. З кутка знову хтось тоненько, тоненько пищить, цвірчить. Козенята, аго, слухайте сюди. А що? Ти хто таке де ти? Я запічний цвіркон цвіркунчак. Маленький я. Важко мене побачити, але я хочу вам допомогти. І я про вас усе знаю. Мені про вас уночі сьогодні розказали мої приятелі жучки-світлячки. Так от єдиний для вас порятунок. Пробратися у палац королеви Пуршамії. У великій залі під королівським троном стоїть скринька, а в тій скринці чудодійний порошок потішок. Хто того порошка понюхає, враз засне, як убитий. Цим порошком можна приспати кабанюру стражника, і тільки таким чином втекти. О, звідки? Ви знаєте про цей порошок? Недовірливо спитав Вова. Ми, Цвіркуни, про те, що робиться у лісі, у полі, нічого не знаємо. А от що у хатах, у палацах робиться, усе знаємо, бо живемо за піччю і все чуємо. А, а як же нам пробратися у палац королеви? розгублено спитав Вітя. «Правді, це дуже нелегко, бо коли королева у палаці. Вхід стереже вірний охоронець пуршами гецельцап, повз якого і муха не пролетить. А коли королева кудись їде, палац так надійно зачиняється, що знов таки муха не пролетить. То що ж робити? безнадійно прошепотіли близнята козенята. Треба, щоб королева пуршама сама взяла вас до палацу, просюрчав цвіркун — То що нам? Взяти і попросити її, мало не заплакали Вітя й Вова. Ні, просюрчав цвіркун цвіркунчак Час від часу королева пуршама свариться своєю придворною кицею мурнявою і тоді наказує привезти їй ягнят і бавиться з ними, як з кошенятами. А тоді, через день вони її набридають, і вона отсилає їх на шашлик, а своєю кицею мириться. Якраз сьогодні вранці. Королева розсердилася намурняво і сказала, що вона з нею більше не гратиметься, що вона краще гратиметься з ягнятами, і дала наказ піймати двох ягнят. Але зараз у Пуршамії майже не лишилося ягнят, бо їх щодня ловлять на шашлик для королеви. І от якби ви. Але ж ми кузенята, а не ягнята. розгублено перебили вітя і Вова. Вірно. Але неподалік від пекарні є сушарня урі якої сушаться ягнячі шкурки. Натягніть на себе ягнячі шкурки, і слуги королеви подумають, що ви ягнята. Але як же нам вибратися звідси, з тієї печі, уже зовсім безпорадно прошепотіли Вітя й Вова. Мштекс і Божбермак одразу ж нас побачать. Не бійтеся, просюрчав цвіркун цвіркунчак Вони зараз так лаються, що нічого не бачать і не чують. Тільки поспішайте, до сушарення веде стежка попід лісом. Дуже страшно було вилазити з печі, але коли треба рятуватися, годі думати про страх. Спаси, бідя! Близня та козенята вже хотіли за звичкою сказати дядечко Свіркунчак, але потім збагнули, ще якось смішно називати дядечком цвіркуна, такого маленького, що його в темноті навіть і не видно, як би він не образився. І, повагавшись трохи, Вітя й Вова прошепотіли «Спасибі, друже Цвіркунчак! І перевівши подих, вони вискочили з печі і прожогом кинулися до дверей. Бо ж Бермак і Бомштекс справді так захопилися своєю лайкою, що навіть не звернули на них уваги, і непомічені близнята козенята вибігли на ганок. і тут спинились в нерішучості. Бо під ганком стояли тітонька кобила і дядечко кінь. Вона ближче до ганку, він трохи далі. Тітонька кобила побачила Вітю і Вову, але підбадьорливо моргнула їм і посторонилась так, щоб їх не побачив дядечко кінь. Близнята козенята вдячно глянули на неї і чимдуж побігли з двору стежкою попід лісом до сушарні. У дворі сушарні висіло багато, -багато ягнячих шкурок. Вітя і Вова вибрали собі підходяще за розміром і вскочили у них. Потім глянули один на одного. Ой Вітько, сказав Вова, ти баранчик. Ой Вовко, сказав Вітя, ти теж баранчик. Ех, зітхнули вони разом. Ми не баранчики, ми таки справжнісінькі барани, у таку халепу за власним бажанням втрапили. Невідомо ще, чим усе це скінчиться. І взагалі дивина виходить, то ми тікали, боялися, щоб нас не побачили, а тепер нам треба навпаки старатися, щоб нас побачили і впіймали. Кіно, та ще й так, щоб ніхто не запідозрив, що це ми навмисно піддаємось. Так, це було хитре завдання. Вітя і Вова пострибали до палацу королеви. Перед палацом був ставок, через нього місток, за ставком ріденький гайок. Дерева в тому гайку були наполовину вирубані, стирчали тільки пеньки. Як усі недобрі люди, королева не любила природу і нищила її. Саме в цьому гайку і вирішили чекати вітя і Вова. З одного боку, рідко, все видно, їх можуть легко побачити, з другого боку, все-таки гайок, таке враження, що вони тут ховаються. Їм навіть не довелося довго чекати. Раптом ворота розчинилися, і виїхала карета королеви пуршами. Напередку сидів хурман, трукало нокало, в кареті королева пуршама, а у неї в ногах вірний охоронець Гецельцап. цап. Вітько, давай стрибати, бо не помітять. скрикнув Вова. Давай. скрикнув Вітя. І близнята козенята почали підстрибом бігати між пеньків, удаючи, наче вони бавляться. Королева перша помітила їх. Стій. заверещала вона хурману і шторхонула ногою Гецельцапа. «А ну, встань, ну, глянь, а ти казав, що ягнят уже нема. Безсовісний брехун. Тобі просто ліньки було гарненько пошукати. Ліньки, ну, вставай, А ну, біжи, А ну, лови. А, що? Де? підхопився Гецельцап і вискочив з карети. За ним з передка скочив. Трукало нокало, і вони кинулись до близнят козенят. Королева пуршама теж вилізла з карети і давай ляпати себе руками об поле і звискувати. Держи, лови, хапай! Та хоч і Вітя і Вова не дуже тікали, ні гицель цап, ні трукало нокало ніяк не могли їх упіймати. Королівські слуги виявилися дуже незграбними. Вони раз у раз перечіплювалися об пеньки і гепали на землю. Королева так сердилася, що аж сичала Ростяпаки, вижену, звільню з роботи. Нарешті, бачачи, що це не допомагає, вона закричала Двадцять золотих монет тому, хто впіймає! Ех, як почали старатися гицельцап і трукало нокало. Вони хекали, сопіли і крутилися, мов дзиґ. Причому кожен намагався одіпхнути іншого, щоб той не впіймав, і вони настільки ловили, скільки пхалися і заважали один одному. І як усі хазяйські посіпаки, вони були страшенно жадібні, і кожен хотів, щоб гроші дісталися йому. Нарешті, бачачи, що так у них нічого не вийде, близнята козенята попадали на землю, буцімто знесилені. Оскільки гецельця був дужчий за трукало-нокало, він одіпхнув хурмана так, що той перекинувся, а сам гепнув на землю, руками схопивши вітю, а ногами притиснувши Вову. І закричав щосили Впіймав, ура, я впіймав. Зв'язавши близнят козенят, він подав їх королеві. Королева сіла в карету, поклала собі в ногах вітю і Вову і сказала Гецельцапу «Тут Тобі місця вже нема. Побіжиш за каретою. Гіцель цап закліпав на неї очима. А, а гроші. Королева здивовано глянула на нього. Які гроші? Ви ж обіцяли двадцять монет тому, хто впіймає. Двадцять монет я не могла обіцяти. Здається, я обіцяла, але десять. Ви, почав гицель цап, але королева перебила його. Якщо ти не віриш, то мені може здатися, що я нічого не обіцяла. «Ге-ге-ге». Вищерився напередку, трукало нокало. Так точно, ви обіцяли десять, поспішив сказати гецельцап. От бачиш, за те, що ти сумнівався, одна монета з тебе вираховується, на, і королева висипала гецельцапові у жменю дев'ять монет. Хай живе ваша мудрість. вигукнув гецельцап і підтюпцем побіг за каретою. Він був дуже радий, що одержав хоч дев'ять. Королева могла й не дати нічого, вона була скупа, вередлива і ніколи не дотримувала свого слова. У палаці королева перш за все побризкала навіть Івову парфумами, пов'язала їм на шиї бантики і повела кудись по довгих коридорах. Вони прийшли в маленьку кімнатку, де на старій подертій підстилці лежала гарненька киця з сумними очима. Це й була придворна киця мурнява. От бачиш, от бачиш, угідливо сказала королева мурняві. От бачиш, які в мене симпатичні ягнятка. От я з ними гратимусь, а тебе й знати не хочу. От і їсти не дам, раз ти така вредна, і не хочеш ходити догори хвостом на передніх лапках. От, ще й підстилку заберу. От, лежи просто на холодній підлозі. І вона схопила підстилку і висмикнула її із киті. Потім ще стосунула мурняву ногою і вийшла, тягнучи за собою на поводку Вітю і вову. Королева привела близнят у велику порожню кімнату, стелену квітчастим килимом. По килиму були розкидані ляльки з одірваними руками, ногами, з чорними дірками замість очей. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок. До зустрічі!